Коли Сталін став диктатором Радянського Союзу, він скасував приватну власність у сільському господарстві, і держава примусила селян працювати у колгоспі. Ті, що відмовилися віддавати землю, були вислані далеко в Сибір, у концтабор, де загинули 3 мільйони людей. Найбільшість проти чинили українські селяни, і тому їх було жорстоко покарано. У 1932-33 роках Сталін вислав солдатів в Україну, щоб відібрати у селян усе збіжжя. На кордоні між Україною і Росією стояли солдати, які вбивали, що ніякого збіжжя не завозили до України. Близько 10 мільйонів людей померло з голоду. Ціль Сталіна була знищити українську націю. В одному селі на Україні жили Іван, Маруся та їх маленька донечка Оленька. У них було хоч і мале господарство, але вони завжди мали що їсти. Слава Богу! Цього року добрий урожай. Маємо багато зерна. О, так! Дякувати Богу! Будемо мати що їсти. Добрий урожай, кажете! Що ж, сьогодні ви мусите віддати його мені. Ваша пшениця, ваше господарство тепер належить народу. Але ж народ це ми, я не віддам тобі нічого. Як не віддаш, я розстріляю тебе і твою сім'ю. Я не знаю, Марусю. Ні, вони не все забрали. Я заховала ці колоски. Навесні ми зможемо посадити трохи пшениці. Дякую, дитино. Тепер це все, що у нас залишилося. Тату, а чому солдати забрали у нас наше зерно? Бо вони, Оленко, хочуть знищити український народ, але ви, совєти, не виморите голодом усіх. Українська нація сильна, вона витерпить усе, вона буде жити вічно. Щастя!